Ольга навчається на контролера-касира облікового збору бухгалтерських даних. Але окрім опанування спеціальності, вона хоче відкрити власну справу. Ольга планує робити прикраси з епоксидної смоли. Щойно дізналася про курси фінансової грамотності, одразу записалася. Каже, це гарний шанс для реалізації планів. По-перше, це можливість самореалізуватись в тому руслі, яке мені подобається. Купа ідей і взагалі це для мене дуже великий шанс, як спробувати себе в ролі керівника команди з виготовлення якоїсь певної ідеї. В нашій області 14 закладів освіти запровадили курс підприємництва. Спочатку їх проходять викладачі, а потім з отриманим досвідом навчають дітей. На Дніпропетровщині бізнес-тренінги пройшли 63 педагоги. Одна з них – Зюкова Людмила Іванівна. Зараз вона ділиться своїми знаннями з учнями. Спочатку я пройшла навчання, ми в Києві проходили навчання. По-перше, ми отримали досвід тих вже навчальних закладів, які впровадили, тобто ми бачили досвід реалізації проєкту 22-23 року, як це відбувалось, ми отримали техніки, яким чином викладати предмет. Навчання по цій програмі складається здебільшого з практики. На другому занятті діти вже створили команди, розписали сильні сторони та навички членів. Якості. Сильні сторони, зацікавленість, хто чим цікавиться. Вміння, досвід і свої цінності, і навики. Все це вони розказали, ми знайомились з командою. Це кожен сам про себе писав? Так, да, кожен сам про себе. Заступниця директора з навчально-методичного центру профтехосвіти зазначає, опанування навичка відкриття власної справи на сьогодні є вкрай важливим та актуальним, тому що зараз потрібні кваліфіковані підприємці для відновлення та покращення економіки України. Навчання за програмою, воно сприяє розвитку ініціативності, самостійності, підвищення віри у власні сили, власні здібності до прийняття і здійснення власних ідей. Курси з фінансової грамотності запровадила організація Junior Achievement. Наразі вона працює у 12 регіонів України, серед них і Дніпропетровщина. Курс компанії, який ми власне проваджуємо в Дніпропетровській області, це є курс річний з розвитку підприємницьких навиків. От, тобто учні мають протягом року продумати якусь бізнес-ідею, заснувати учнівську міні-компанію, випустити акції, щоб залучити якийсь стартовий капітал, щоб вони зрозуміли, що на ідею можна залучити гроші, а не навпаки. Даниїв Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».